8 в Україні. Найголовніші новини на тепер. Оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. 8 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. Неподалік Світлодарська та Золотого окупанти застосували гранатомети та великокаліберні кулемети, а біля Пісків – стрілецьку зброю. У напрямку Майорського ворог двічі здійснив дистанційне мінування, а поблизу Павлополя ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Армійці його подавили засобами радіоелектронної боротьби. Чисельність військ РФ поблизу кордонів України сягне 110 тисяч, повідомив міністр оборони України Андрій Таран. Він виступив на засіданні Єврокомісії. За словами Тарана, своїми діями Кремль насамперед хоче зруйнувати євроатлантичні прагнення України. Міністр не відкидає атаки Росії з Криму для забезпечення окупованого півострова водою. Серед можливих сценаріїв і масштабна провокація Кремля для збільшення своїх військ на території ОРДЛО. Росія навіть не хоче згадувати про повне припинення вогню. Вони відкидають будь-які мирні ініціативи. Але ми вкотре наголошуємо, Україна наполягає виключно на політико-дипломатичному вирішенні ситуації. Сполучені Штати сьогодні оголосять про нові санкції проти Росії. Про це повідомляє CNN із посиланням на джерела в адміністрації президента. Обмеження запроваджують через кібератаки на державні установи і втручання в американські вибори. У списку кілька російських посадовців та компаній. До того ж, Вашингтон збирається вислати із країни десяток російських дипломатів. Указ Байдена Байден підпише після узгодження із Держдепартаментом і Міністерством фінансів. Адміністрація Джо Байдена оголосила про намір остаточно вивести війська з Афганістану. Операцію почнуть 1 травня і завершать до 20-ї річниці нападів Аль-Каїди 11 вересня. Синхронно з американцями своїх військових виведуть і інші держави під командуванням НАТО. Торік США досягли історичної мирної угоди між рухом Талібан та урядом у Кабулі. Віднині американський уряд обіцяє підтримувати країну на шляху перетворень, однак тепер без військових засобів. Ми вчинили справедливо стосовно Усама бен Ладена 10 років тому. Відтоді залишились в Афганістані, хоча на це не було явних причин. За останні 20 років терористична загроза стала більш розсіяною і пустила метастази у різних місцях. Тому немає сенсу концентрувати війська лише в одній країні. Ми не відвернемо увагу від загрози. Ми усвідомлюємо свої можливості в регіоні, щоб запобігти появі нових терористичних угруповань. Учні, які найкраще складуть ЗНО, отримають по 10 тисяч гривень стипендії президента. Про це повідомив прем'єр-міністр Дмитро Шмигаль. За його словами, цьогоріч на стипендію можуть сподіватися 270 школярів, які отримають найвищі результати. Гроші виплачуватимуть щомісяця протягом року. Крім того, фінансову винагороду отримають переможці всеукраїнських та міжнародних учнівських олімпіад по 20 та 100 тисяч гривень відповідно. Скандали з побиттям дітей у Рівному. Цього разу батьки звинуватили тренерок однієї з місцевих спортивних шкіл. Наші кореспонденти з'ясовували деталі історії. Дитини було на передпліччі здерта шкіра нігтями. Це фото Світлана Степанюк зробила після одного з тренувань сина. Шестирічний Ілля пояснив мамі, що так його подряпала тренерка. Він пояснив, що він просто не там стояв в басейні, де потрібно. Ось і тренер його вхопила за передпліччя і почала трусити. Світлана поскаржилася адміністрації спортшколи. Згодом вона дізналася, що постраждала не лише її дитина. Рівнянка Альона Літвінчук каже, сина Захара теж карали за невиконані нормативи. Декілька раз, вхопивши його за волосся, мокала його головою у воду, пояснюючи йому, де він повинен був випливти. Обидві жінки стверджують, що їхні діти зазнавали тортур від двох тренерок цієї спортивної школи. Буцімто ті роками знущалися з вихованців. Батьки кажуть, скаржилися дирекції, ті тренерів для їхніх дітей міняли, а кривниць карали доганами. Але знущання так і не припинилися. Батьки звернулися до правозахисників. Ті побачили в діях тренерок ознаки криміналу. Це побої, нанесення тілесних ушкоджень в область голови, обортик спеціально, за волосся, під воду. Тобто
жахливі насправді речі відбувалися. У поліції порушили справу за статтею завдання умисних легких тілесних ушкоджень. Потерпілих, кажуть, п'ятеро. Поки що у справі ще нікого не допитували. Шукають свідків. Поліція розуміє, що не всі діти захочуть брати участь в допитах, і відповідно батьки можуть не дозволити. Можливо, інші тренери були свідками цих подій, цих злочинів, і вони можуть стати учасниками і свідками в кримінальному провадженні. У самій же спортшколі кажуть, тренери мають хорошу репутацію, запевняють, у конфлікті розбираються. Скаржилися на те, що із сторони Світлани Володимирівни йшло приниження особистості дитини. Проводили бесіди, вона тимчасово реагувала, потім знову якось воно проявлялося. Ми намагалися з'ясувати у самих тренерок, як вони ставляться до звинувачень. Однак ті говорити відмовилися. Поки ми не скористаємося своїм правовим захистом, ми нічого не коментуємо. Не було такого. Через 2 роки все спливло, і ми кажемо, це наклеп. Тренерок від роботи поки що не відсторонили, але батьки переконані, така поведінка у спорті неприпустима. І вимагатимуть для кривниць дискваліфікації, аби жоден майбутній чемпіон не виховувався із застосуванням сили. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. Підготовка до Олімпійських ігор 2020 у розпалі. Змагання розпочнуться 23 липня у Японії, та до початку події вже рахують дні. Для членів міжнародних делегацій видали ковід-довідники з новими правилами, а в самому Токіо навіть підготували окремі готелі для інфікованих спортсменів. Які ще оновлення впроваджують, далі в сюжеті. На старт, увага, руш! Зворотний відлік до старту Олімпійських ігор розпочато. Уже через 100 днів у Токіо відбудеться наймасштабніша спортивна подія світу. І унікальна вона хоча б тим, що пройде цього літа під назвою Олімпійські ігри 2020. Та така подорож у часі стала справжнім викликом для організаторів. Боротьба з невидимим ворогом, коронавірусом, стала серйозним випробуванням для людства. Але я хочу, щоб ми перемогли в цій війні з хворобою і провели Олімпійські ігри на знак нашої майбутньої перемоги над пандемією. Відтепер міжнародним делегаціям доведеться дотримуватися не лише спортивних правил, а й карантинних. При в'їзді в Японію кожен учасник змагань повинен надати негативний тест на COVID-19. Перевірятимуть на інфікування спортсменів мінімум раз на 4 дні. І якщо вірус виявлять, інфікованих відправлять у спеціальні ізольовані готелі. Складність полягає в тому, що ситуація завжди змінюється, навіть за останні кілька місяців. Дуже важко продовжувати підготовку, коли ми не знаємо, як події розвиватимуться в майбутньому. Але уряд Японії разом з Міжнародним олімпійським і паралімпійським комітетами мають одну мету – провести безпечні змагання. І ми рухаємось до цієї мети завдяки командній роботі. Та прагнення провести Олімпійські ігри за будь-яких умов розділяють далеко не всі японці. За даними національного опитування, понад 70% японців виступили проти проведення Олімпіади 2020. Майже 40% з них – за скасування ігор у Токіо, а понад 30% виступили за перенесення. Подекуди люди навіть виходили на протести. Після надзвичайного стану ситуація з зараженням COVID-19 досі не покращилась. І більшість людей проти ігор. Тоді, в такій ситуації, чи слід нам все-таки проводити Олімпіаду? Рішення провести прийняли проти волі японців. У світі вже 7-й тиждень поспіль фіксують збільшення випадків інфікування коронавірусом. Деякі країни переживають 3-ю, а то й 4-ту хвилю пандемії. Та попри такі дані, МОК переконує, що Олімпіада буде безпечною як для учасників, так і для господарів змагань. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Хвостатий оболівальник у турецькому місті Гіресун під час футбольного матчу на поле пробрався кіт. Чотирилапий упевнено вийшов просто на газон і навіть деякий час посидів біля флангу. Гра саме зупинилася через травму одного із футболістів, а решта гравців перекусили, щоб перервати піст у перший день Рамадану. Після паузи на вусатого звернули увагу рефері і попросили його на трибуну. Це поки що все. Наступний випуск буде о 9:00. Не пропустіть. We'll be right back.